вітання випускникам Гадсон Гай 2004 року. Ось вона, Фіоно. Бувайте. Гей! Вітаю, випускник. Дякую, Люба. Мої вітання, Купере. Дякую, Люба. Хороша спроба. То як, сьогодні побачимося у Вейда на вечірці? Добре. Отже, тільки ми вдвох і ціле літо попереду. Наступного року закінчиш школу, приєднаєшся до мене у коледжі. Все, як ми планували. Скот, нам треба поговорити. Про що? Про те, що я тебе кидаю. А ось і він, випускник і його чарівна подружка. Усміхніться. Тату, мамо, бабусю, дядько Му, я на хвилинку, добре? Як це ти мене кидаєш? Скот, я просто вже не витримую усієї цієї брехні. Про що ти говориш? Серденько, я ніколи тобі не брехав. Я знаю, це все тільки ускладнює. Ви чудова пара. Скотті, річ не в тобі, а в мені. От я знову тобі брешу. Ні, річ у тобі. Ти такий передбачуваний. Усміхніться. Оце й усе? Ось твоя імена куртка. Прощавай. Але це не моя. Оце дівка. Боже мій. Фіона! Фіону! Подивімось ще раз. Фіоно! Це так жорстоко, але відірватися не можу. Берт, прокрути ну ще раз. Фіоно! Берт, вимітайся звідси. Бувай, Куп. Добре, не здавайся, Берт.